Супереч правилам експлуатації. Пляж в Аркадії, що перебуває в оренді, заставили платними шезлонгами та парасольками. Таке побачили громадські діячі Катерина та Станіслав Маденс, які прийшли сюди. Це підтвердили поліцейські, що приїхали на виклик. Представник орендаря пляжного комплексу заперечив. На місці побувала знімальна група Суспільного. Всі деталі – далі у сюжеті. Такий вигляд о 13-й годині мала територія пляжу в Аркадії, яку орендує один з клубів. Тут виставлені платні лежаки, шатри та парасольки. Аби перевірити дотримання правил експлуатації міського узбережжя, сюди прийшли громадський діяч Станіслав Маденс та журналістка-розслідувачка Катерина Маденс. Кажуть, прописаних в договорі оренди 30% вільної ділянки пляжу та 5 метрів від лінії моря орендар не забезпечив. Всього площадь Ібіци, яку вона орендує у міста, около 9 тисяч метрів. Тобто на 9 тисячах метрів 30% від цієї території має бути свободно від платних услуг. Тобто там не має стояти ні топчинів, нічого, ніяких платних услуг. Це територія, куди ми з вами можемо прийти, одесити, відпочивши, у яких немає грошей, або які просто не хочуть лежати на топчинах. Вони хочуть на пісочці полежати. Це третя така перевірка, розповіла Катерина Маденс. Під час другої на пляж їх не допустили. Регулярно, тому що тут немає 5-метрової зони вздовж моря. Регулярно, тому що тут немає 30% зони, про те, що говорив Станіслав. До того ж, адміністрація відмовляється взагалі, відмовилася показувати договір оренди, який має знаходитися на місці. Вони сказали, от приїдете там в умовлений час, ми покажемо, але показали лише частину договору. Ми запросили його і виявили, що там купа додаткових угод, розширення території, яку вони вже орендують. Пояснити позицію клубу вийшов юрист орендаря. Свого імені чоловік не назвав, але запевнив, правил зазвичай дотримуються. Наразі не можу пояснити, чому саме зараз заставлено. Взагалі ми не практикуємо перешкоджання до вільного доступу громадян. Це ми з'ясуємо. А в усьому іншому я не бачу жодних порушень. Правила є, вільна зона 30%. На вільній зоні люди можуть безкоштовно почувати. Платна зона – це територія клубу «Ібіса». На місце події приїхала і поліція. Офіцер Сергій Олефір повідомив, що відсутність вільного доступу правоохоронці зафіксували на нагрудні камери. Спочатку ми у вас приймемо заяву вашу, ви напишете заяву. Ця заява потім буде передана дільничному офіцеру поліції, який буде складати адміністративний протокол. Вільного доступу немає, не можна пройти, сам проходив. Самі відпочивальники коментують умови на міських пляжах Одеси так. От сьогодні, наприклад, максимум 70 сантиметрів уреза води виставили, шезлонги, і пенсіонерів, і хто прийшов з дитином, всіх виганяють. І це больно, ми можемо себе, я можу за себе постояти. Але коли приходить жінка з двома дітьми, коли їй негде лечити, і на вихідні точно так же. Наскільки я знаю закони, 5 метрів полоска від моря має бути свободною для людей, у яких або немає грошей займати шезлонги, або вони хочуть лежати на підстілках. І, в принципі, везде це нарушення помітне на всіх пляжах Одеси. Ви навіть тут можете зняти, так на вид десь метра 2,5 від берега моря, 3, і вже стоять шезлонги. За недотримання договору оренди на пляж адміністрації загрожує штраф чи розірвання договору, розповів юрист Дмитро Ткаченко. Є договор на оренду пляжа. Одною з санкцій може бути розторгнення цього договору в випадку грубих нарушень орендатором требування цього договору. Це перший момент. А другий момент – це адміністративна відповідальність в випадку недопуску чоловіка к урезу води. Там предусмотрений штраф від 3 тисяч до 17 тисяч гривень. В зависимості вже наскільки неправильно і некоректно будуть себе вести представники орендатора, там виганяють когось, применять якісь средства к чоловіку, який не хоче покинути пляж, тут вже будуть правоохоронні органи діяти ситуативно, в зависимості від того, яка ситуація сложилась. Це може бути там хуліганство, це може бути нанесення якогось роду тілесних повреждень. Мадіна Пушкашова, Олександра Пономаренко, Владислава Гарбар, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.